Керівництво міста запросило ювіляра у міський будинок рад. Йому присвятили урочисту зустріч. Відкрив низку вітань секретар міської ради Віктор Федоренко. Я ще пам'ятаю, ті роки був ще меншим хлопцем, теж фамілія Матузенка в Смілі була дуже така поважна і скрізь і на спортивних змаганнях, і скрізь люди споминали в Смілі, і не тільки в Смілі, а в тодішньому ще в Радянському Союзі. Ви ми гордилися, що у нас такий є смілянин, як ви. Ну, на даний момент хочу сказати, що також ми гордимося вами, тому що ви члени виконавчого комітету, ви працюєте на благо міста, ви учите наших дітей своєму ж майстерству, яким ви займаєтесь веслуванням, і допомагаєте дуже багато і місту, і нашим маленьким дітям, і всьому остальному. Так що в цей день хочу вас поздоровити з днем народження, побажати вам щастя, здоров'я, успіхів, щоб ваші мрії збувалися. Ну і що найкраще, ще довго допомагати місту і бути таким, як ви є. Спасибі за вас. Разом з щирими побажаннями Олександр Мотузенко отримував і ювілейні нагороди. Вдячність і гордість висловили перший заступник міського голови Олексій Гончаренко, заступник міського голови Людмила Осейко. Вагомий внесок у розвиток спорту та особисті визначні заслуги відзначив Олімпійський комітет. Для всіх присутніх хочу сказати, що Олександр Мотузенко – це дійсно легендарна особа. Це спортсмен, на якого рівнялися і в Радянському Союзі, і багато вже поколінь українських спортсменів, коли мріють стати олімпійськими чемпіонами світу, згадують прізвище Олександра Мотузенка і рівняються на нього. Я з величезною гордістю нагороджую від імені Сергія Назаровича Бубки, Героя України, президента Національного олімпійського комітету, почесною грамотою за розбудову олімпійського руху. Дуже дякую. І до почесної грамоти отака пам'ятна медаль теж за внесок в олімпійський рух. Від нашого відділення скромний олімпійський сувенір. Так само. Да. Із Олександром Мотузенком тісно співпрацюють і пишаються ним колеги по спортивній та педагогічній діяльності. Тож на урочистості завітали представники управління освіти, молоді та спорту, відділу молоді та спорту, дитячо-юнацької спортивної школи «Олімп», школи номер 13, фізкультурно-спортивного комплексу «Локомотив». До речі, саме з «Локомотиву» стартувала спортивна біографія Олександра Мотузенка. Нині титулований і добре знаний спортсмен найвищого гатунку навчався у Смілянській середній школі номер 13, займався в дитячо-юнацькій спортивній школі у секції веслування на байдарках і каное. Закінчив Київську школу-інтернат спортивного профілю. У 1985 році став дворазовим чемпіоном світу на дистанції 500 метрів і 1000 метрів серед юніорів. А у 1988 році здобув срібло 24-ї Олімпіади у Сеулі з веслування на байдарці. Вершина минул. Понимаете, на протяжении этого всего времени, даже вот начиная с 90-х годов, мы прошли, вот именно в спорт, что касается спорта, прошли очень тяжелые времена, и распады, и развалы, и это самое. И если бы не было, ну, в первую очередь я хочу Олимпийский комитет поблагодарить, потому что и Сергей Назарович, это всегда находили понимание, всегда поддержку, все. Ну, а на месте, конечно, без США, без відділу молоді і спорту, без освіти, школы, администрация, какие, ну, знаете, как нет денег, нет финансирования, тяжело, всегда тяжело. Сколько их не будет, все равно их мало. Но вот благодаря вот этому всему коллективу, всем вам, не опускаются руки. Ну, хочется работать, хочется дальше что-то двигать, хочется продвигать свой спорт, другие спорты. То есть я поддерживаю, потому что очень часто, всегда у нас в сентябре месяц, это олимпийские уроки по школам, и городские, и районные. Детки, для них тоже это стимул. И вот эта вся поддержка, ваша поддержка меня, ну, как бы вдохновляет. Большое вам спасибо, що пам'ятаєте, що допомагаєте. Ми доєднуємося до всіх привітань і раді розповідати про нові життєві олімпи нашого олімпійця.